принципі. Голова, коли ти цей затик уже величиться, щось не попускає. А представьтесь, пожалуйста. Трицкого Володимир Олександрович. Это с вами 8 числа произошло? Да. Вы депутат, да? Так, депутат, за Высоцкий. Сельской. Спасибо. Выздоравливаете. Спасибо вам, что повидала. Вітаю, Володимир Олександрович. Жалкую, що прийшлось, що довелось спілкуватися з вами у медичному закладі. Але ситуація так склалася і на вашій території, і взагалі, що є необхідність задати вам два, максимум три питання. Ви не будете заперечувати? Не буду заперечувати. Володимир Олександрович, скажіть, а ви, це правда, що ви попали в медичний заклад від того, що вас в нокдаун глибочайший послав єгер Подоляхінського мисливського господарства «Фенікс-2017»? Правда, це той. А коли це було, скажіть? Вечором 8 числа, 8-го, той це було. Цей Головачі. Оце 8 квітня, так? Да? Да. Головачі де? Головачі около магазина. Він там без назви. Той поїхав по хліб і мене в нокдаун. Це правда, що до вас звернулись з якимись претензіями, про хід яких ви навіть не маєте уяви? Якісь ДТП, якісь... Да, було це діло таке, типу, як я збив якогось там місцевого жителя. Це обставини, про які ви навіть поняття не маєте? Я навіть поняття не маю. Прибіг. Угу. Значить, скажіть, а оцей б'ючий, він чолов'яга... Як ви вважаєте, ну які в нього були мотиви, крім того, що ви думаєте, яке з ДТП, бо він не є роботником ДАІ, скажіть, які в нього ще могли бути мотиви для того, щоб це іздіватися, бути людей і так далі? Я як депутат нашої громади. Ви депутат сільської ради? Так, я депутат. І як депутат я не погоджую розвивання луків, також не погоджив на мисливські розрішення, їм не дав, щоб по своїй фермерській землі Ви не погодили їм надання мисливських угідь? Ну да. Щоб у мене не охотились вони. Скажіть, а було таке, що вам посадові особи або сам же цей єгер великодержавного Подоляки про це намекували колись? Намекували і неодноразово, що ти нормальний будь і той, і сам даже... Що будеш мати проблеми, мабуть, так? І сам даже лично голова громади казав, будеш відповідати за свої слова. Це Сологора це? Да, це наш голова громади, на жаль, який у нас є на даний момент. Ну, іншого поки Бог не дав, значить, така ситуація. Скажіть, а це ви вже деякий час знаходитесь у медичному закладі, а до вас голова громади або хто-небудь вийшов на зв'язок, хоч спитати, як ваше здоров'я, наприклад, або що? Ні, ніхто не виходив. Тільки родичі і знайомі, так? Так, тільки родичі, знайомі. Раз дзвонив невідомий номер, я його не брав. Ви, скажіть мені, ви взагалі чим в житті займаєтесь? Я фермер Заворосклянської територіальної громади. Я ви обробляєте живу. Людські паї, так? І є і свої паї, і людські наділи, то й вони мені здали, і я на них працюю. Скажіть, Олександрович, ну як вам оці дикунства, що це, як ви відноситесь як депутат, як молода людина до того, що на Україні є випадки в Полтавській області, вони самі кричущі, про те, що незаконно виділяються мисливські угіддя, і крім того, ще здійснюють нажими на людей, б'ють, травмують, ведуть себе совершенно, погрожують
нетактовно себе ведуть і так далі. От як ви до цього відноситесь? Я відносюсь дуже категорично, тому що в других громадах воно якось все злагоджено, нормально робиться, а тут наш голова громади каже, я все знаю, в мене три вищих образування, і все він завжди знає. І якщо треба депутата одубасити, це, мабуть, так і треба. Надо. От це таке. Зрозуміло. А вам ніколи не показали, що Володимир, цей семиділко, який наніс вам тілесні ушкодження, вам ніколи не кажеться, що це воно... Взаємозв'язане. Взаємозв'язане на те, що він отримав напутствие від свого духовного вдохновителя, там, допустим, того ж самого голови ПАТ Подоляка. Ну, він же дикуном ніколи не був такий, хоч на людей же не кидався. Не був же ж він. А як став єгерем у Феніксі, то почав кидатися на людей, так чи ні? Ну, так. Раніше він будто був нормальний, я ніколи таких. А останнє время він якийсь злий, обурений. На тих, хто не погодив, чи просто? Та, вообще, оце такі, як я, оце депутати, ті, що, мабуть, ми мішаємо, або... Мабуть, ми мішаємо розвитку. Беззаконня, так? Беззаконня, так. Володимир Олександрович, виздоравлюйте, лічіться вам здоров'я, удачі. Будемо приходити вам на допомогу, будемо допомагати витаскати правду на поверхню. Це така ситуація. Знаєте, що громада не кине вашу громаду. Дякую. І я думаю, що все буде в порядку. І вам здоров'я. І я думаю, що компромісів у цій справі бути не може. Я вважаю, що повинні бути наказані ті, хто таке зробить. Я теж согласен. Якщо я збив, так я должен понести. Ну так я нікого не збивав же ж. І якщо наказаний, так треба наказувати, звісно. Якщо я фізично не можу його наказати, то хоч по цьому. Вам здоров'я і удачі, успіхів вашій сім'ї і вашому окруженню. Спасибо.